Святкова лінійка відкрила чергову зміну в оздоровчому центрі «Перлина» Придніпров'я. 200 дітей з усіх міст та районів області приїхали відпочивати, не відволікаючись від навчального процесу. У цьому році акцент робитимуть на поглибленому вивченні іноземної мови, захисту вітчизни та інформатиці. Програма, каже директор закладу Наталія Олійник, затверджена Міністерством освіти та має назву «Соціально-психолого-медична реабілітація». А от щодо здоров'я хлопців та дівчат, на них уже чекають різноманітні медпроцедури, які допоможуть почуватися значно бадьоріше. У нас працюють фахівці медичні, досить такого високого рівня. Кожну дитину вони оглядають, у кожної дитини індивідуальна картка і кожній дитині прописані медичні процедури. Тобто їх багато і дитина пройде від 30 до 40 процедур за зміну. Зміна у Перлині Придніпров'я триває 21 день. Загалом же таких змін 14, тобто центр працює цілий рік лише з маленьким відпочинком на підготовку до нових заїздів. Завдяки цьому вже оздоровилося близько 2,5 тисяч дітей-переселенців та близько 1,5 тисячі дітей-воїнів АТО. Безкоштовні путівки фінансуються з обласного бюджету, а це 46 мільйонів гривень. Тому їх видають певним категоріям або за певні заслуги. В першу чергу в Перлину Придніпров'я попадають діти соціально небезпечних слоїв населення. Це многодітні сім'ї, діти-сироти, лишені батьківського піклування, отличники, хороші спортсмени, які займаються в інших кружках. Тобто кожна категорія має своє представництво тут. І, звісно, извините, зони АТО, безусловно, сьогодні так це робиться на всіх загородних учреждениях, де оздоровлюються наші діти в 2015 році, і діти-переселенці. Максим – саксофоніст, призер регіонального конкурсу «Чарівна флейта». Отримавши путівку, він зібрав речі та приїхав до центру, каже, за новими враженнями та спробувати стати більш самостійним. Каже, про свій вибір не пожалкував. Хороші преподаватели, класна дружна компанія, хороше питання, там все умови для дітей, все отлично, все супер, нам все подобається. А це Станіслав. Близько року тому його батько, боєць 93-ї окремої механізованої бригади, загинув у зоні АТО. На відміну від Максима, він приїхав не стільки за новими враженнями, скільки за відпочинком. Однак одразу помітив, спортивні майданчики на території центру встановлені відмінні. Ну, во-первых, это отдых, во-вторых, это, конечно, новые знакомства, новые друзья. Ну, первые мысли были позитивные. Хороший корпус, корпуса, територія неплохая, спортивні площадки теж хороші. Цей проект став можливим завдяки тому, що голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Разніченко ініціював внесення певних змін до законодавства щодо оздоровлення дітей. Без поправок цей відпочинок для дітлахів міг би стати неможливим. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.